Почесний посол Фонду ООН у галузі народонаселення Марія Фрусініна побувала на Донеччині. Це її перший офіційний візит в Донецьку область після подій 2014 року. Мета поїздки – подивитися на роботу центрів для перебування жінок, які постраждали від насильства. Я якраз вважаю, що якщо публічний чоловік становиться послом, то це найбільша польза, яку він може принести. Це трансляція в публічному полі всех главных месседжей. Мне бы хотелось и своей главной работой и задачей, я считаю, чтобы бесконечно, сколько есть моих сил, информировать людей, даже если им кажется, что им эта информация сейчас не нужна, но чтобы она сохранялась всегда в сознании, чтобы если, не дай бог, что-то плохое с тобой происходит, ты точно знал, что ты проинформирован и точно знаешь, куда бежать. Загалом в Україні таких центрів або шелтерів 9. У Слов'янську він відкрився в лютому 2018 року. За цей час в шелтері побували сотні жінок, які постраждали від гендерного насильства. Марія Фрусініна каже, знаходити слова для цих жінок вкрай складно. Знаєте, кожен такий розмов не схож на предыдущий, тому що жінка перебуває в стані того, що її життя закінчилось. Я зустрілася вперше з історією, коли обидчик, военнослужащий. Этому человеку кажется, что он будет безнаказанным. Он это всячески внушал этой женщине и внушает, поэтому ее состояние, конечно, критическое. Вот. Но насколько я заручилась сейчас гарантией специалистов, ее обязательно защитят и этот выход из этой проблемы помогут найти. Шелтери по всій Україні загалом і в Слов'янську, зокрема, працюють завдяки підтримці фонду ООН у галузі народонаселення. На утримування шелтера в Слов'янську виділяють 1,5 мільйона гривень на рік, говорить Марина Глущенко. Це оплата комунальних послуг, заробітна плата, перебування жінок. Наразі там перебувають 5 жінок, ще 3 мають невдовзі поступити. Мы очень рады, что эта тема интересует не только людей, которые страдают от насилия, но и все слои населения, все круги общества, да, заинтересованы в этом и пытаются не просто говорить об этом, да, а предпринимать какие-то меры, участвовать в жизни женщин, которые подвержены насилию. И есть понимающие люди, которые готовы менять систему, готовы менять законы, готовы действовать и противодействовать. Марія Фрусініна – перша жінка, яка отримала статус почесного посла в Східній Європі та Центральній Азії. Окрім своєї професійної діяльності, телеведуча займається соціальними проєктами. Наприклад, проводить Charity Weekend – фестивалі, на яких збирає кошти для дітей, хворих на ДЦП і серцево-судинні захворювання.